В Олександрівському районі по вулиці Гоголя, де раніше видавали гуманітарну допомогу, на дверях будівлі висить оголошення про тимчасове припинення обласним штабом видачі наборів. Таке ж оголошення розмістили на вході до будівлі театру молоді у Вознесенівському районі Запоріжжя. Адвокат за фахом та громадський активіст Сергій Курдець каже, протягом останнього тижня до нього надходять звернення від вимушених переселенців з Гуляйпільської, Пологівської та Оріхівської громад, які не знають, де наразі можна отримати гуманітарну допомогу у місті. З цим питанням я звернувся на урядову гарячу лінію у письмовому вигляді, де надійшло відповідь. Я звертався саме до Запорізької військової обласної адміністрації з двома питаннями. Перше – це повідомити адреси місцезнаходження цих хабів, якщо можна їх так назвати, і державних, і недержавних. У мене було два питання. І алгоритм дії, як людям отримати, щоб вже їм повно надати роз'яснення, що потрібно, які мати документи. Від департаменту культури туризму Запорізької міської ради, чому Запорізької міської ради, а не саме військової адміністрації, надійшла відповідь, що в місті Запоріжжя існує 7 гуманітарних штабів, адреса їхня вказана, але зазначено, що вони тимчасово призупинили свою роботу. Підстави, які не зазначено. Також Сергій Курдець направив звернення до Міністерства соціальної політики України з проханням роз'яснити причини закриття гуманітарних центрів у Запоріжжі. Люди отримували гуманітарну допомогу і гарну гуманітарну допомогу. Чому зараз підстава, не знаю. Тобто ми ж саме посилаємося на офіційний документ, тимчасово призупинене. Дата, з якої призупинено, також не вказано і коли буде відкриватися. Наразі у Запоріжжі проживає 94 тисячі вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій та районів, де ведуться активні бойові дії. Розповідає директорка Департаменту соціального захисту населення Запорізької обласної адміністрації Марина Натанова. Всі вони зареєстровані, а гуманітарна державна допомога, згідно стандартів, видавалася із розрахунку на місяць користування. Зараз ведуться перевірки, верифікації, визначаємо потребу, скільки наразі в Запоріжжі таких людей, які потребують цієї допомоги. Потім вибудується логістика, бо наразі були певні дії безпосередньо через Укрзалізницю, перестали надходити вантажі з гуманітарною допомогою, тому трішечки воно було призупинено. Подібна робота ведеться, аби підійти до подальшої видачі гуманітарної допомоги більш централізовано. Є база, чітко прописано, відповідно до місця реєстрації, хто за яким районом закріплений, хто має право. Тому я думаю, що вже скоро ця робота знову налагодиться і вже не буде таких прецедентів щодо черг і штовханини. За останні два місяці роботи центрів гуманітарної допомоги у місті та області видали понад 150 тисяч продуктових наборів від держави, додала Марина Натанова. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.